Доброго ранку. Вітаємо у нашій студії гостей. Олександр Краченко, співорганізатор відкритого мотосезону в місті Знам'янка, байк-рок-шоу, та Денис Рибка, начальник внутрішньої безпеки заходу. Доброго ранку. Давайте розкажемо, що, коли, як і що особливого у цьому заході. Ну, початок 28 апреля. У нас вперше в місті Знам'янка мотосльот проводиться не вперше. Вперше в місті Знам'янка буде працювати сцена 2 дні, п'ятниця, субота. Зазвичай прийнято на таких фестивалях в п'ятницю байкери з'їжджаються, злітаються, да? Це ж мотосльот. Ось. Відпочивають, хто давно не бачив своїх друзів, зима була. От. Потім в суботу... Зима була. Спячки. Потім субота, концертно, ну, розважальна програма. В цьому році ми рискнули зробити 2 дні. Тобто ми робимо п'ятниця, повноцінний шоу-програма повноцінна, і субота. Вас запрошую. Ну, а нічого, тут питання одразу виникло, нічого, що ми не байкери, ну, прості люди, які там прийдуть, да, подивитися на це. Прості люди теж приходять, там, навіть місцеві Знам'янки приходять просто подивитися той самий концерт, так само вони можуть прийти просто на самий концерт, можуть вони прийти, ну, на всі 3 дні по повній реєстрації, зареєструватися і відпочивати разом з нами. Було 2 дні, вже 3 виросло, ну, наче. П'ятниця, субота, неділя. Ну, неділю всі, як завжди, роз'їжджаються. Ну, зрозуміло, але роз'їжджаються, фінальний, да. Ну, неділю зазвичай, ну, зранку ми угощаємося гухою, це як традиція. Ну і в принципі там вже всі роз'їжджаються, збираються. Хорошо, а який концерт буде? Хто виступає? Рок-концерт, дивіться, у нас в п'ятницю запланована кавер-група на Металіку, лучші хіти, кіровоградський рок-гурт. Якщо хочете дізнатися, хто, то ті хлопці, то прийдіть, да, подивіться. Ага. І також буде Мановар, кавер-група на Мановар. В суботу будуть теж місцеві групи і запрошений рок-гурт ТОК з Дніпропетровська. Це дядьки, це легенда хеві-металу. Ось. Вони будуть розважати. Ну, тобто, це відпочинок такий на свіжому повітрі. Байкери там будуть кататися, що це, ну, просто хто не чув жодного разу. А не будуть хіти там робити піруети всякі там? Будуть стантери. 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 Давайте повторимо ще, що це за слово. Стантери. Від слова «стантит». В общем, різні трюки, як ви говорите, піруети на мотоциклах. Також буде колона. В цьому році об'явлений конкурс на саму длинну колону за всю історію Знам'янки. Побачимо, скільки нас підтримують байкерів, приїдуть, хочемо так побити наш рекорд, зібрати длинну колону. Будемо їхати на озеро Желані, де кожен байкер і той, хто захоче проїхати з байкером до озера, побажань, желані, да? Загадати желання, желання обов'язково збувається в тому році. Перевірено? Перевірено, в тому році ми туди вже їздили. Класно. І яким чином, оскільки фестиваль триває 3 дні, тобто там є якесь наметове містечко, чи є якісь готи? Ага, це наметове містечко, тобто це такий масштабний кемпінг на мотоциклах. Вау, я уявляю вже цю атмосферу. А де паркувати мотоцикли? Є можна палатки. Палатки, можна паркувати там, ну, буде відведено місце для парковки мотоциклів. Там буде ходити охранник, ну, який буде наблюдати за мотоциклами, то есть... І по очереді будуть їх красти. Ну, можна палатки. Є такий, є багато таких традицій у байкерів, да? Велика-велика палатка. О, Боже, я це уявляю. Я і мій мотоцикл, все. Дівчат, у мене є мотоцикл, все, я і мій мотоцикл. То так ми любимо свої байки. Класно. Чуєте, а треба якось заздалегідь зареєструватися, чи просто приїжджаєш? Ну, я маю на увазі байкерів. Заздалегідь, зазвичай, ну, не реєструються, вони приїжджають, ну, хто коли приїхав, хто тоді, хто це коли узнав. Байкери, да. Вони вільні, нас, їм, ну, не, да, треба. Без нас, в принципі, в контакті група, там, де люди пишуть, коли, ну, що вони приїдуть, дійсно, там, спілкуються на різні теми, но зазвичай, що більшість вони навіть не знають про, ну, про групу ВКонтакті. Там є на мотокалендар в інтернеті. Є. А, і там зазначений, да, цей, і там захід. Теж зазначений цей захід. І люди побачили, вони просто приїжджають, коли їм завгодно, та й все. П'ятниця, там субота. А чого Знам'янка? Там такі дороги, що можна кульбіти робити? Ні, дивіться, ми є організаторами не тільки в Знам'янці. В тому році, в
Скобливо робили байк-фестиваль, байк-рок-фестиваль. В цьому році теж плануємо там робити. Ну, так, поки рановато, да? Тим більше ми знаємо, апрель, він різний. Да, да, да. Да. Може, от, сніг піде. Також різні рок-фестивалі. От, Знаменка – це одна із локацій, де ми проводимо байк-рок-фестиваль відкриття мотосезону. Тим паче, що ми організація і Содружество вольних байкерів знаходимося в Знам'янці. Ми звідти. Так. То наше місто. І ви його активно пропагандуєте. Це приємно. Тобто не тільки поїзда і депо, да? Тобто і байки. І байки, да. По железним дорогам. По железним дорогам. Чи можна приїздити туди з дітьми? Та, чи да. ви, ну, тобто, просто я уявляю байкери, оця рок-музика, і я прямо, в мене картинка, знаєте, Надіжна. Можливо, упереджена трохи, але тим не менше. Голівудські фільми ми дивилися. Да, да, Маш, да, да, я уявляю, що вони потім не пам'ятають взагалі, як пройшов фестиваль. Є чи такі. Це все культурно, ну, більш-менш? Ну, туди приїжджає кожен за тим, що йому треба. Угу. Серйозно, байкери це состояння душі в першу чергу. Тобто це не стиль якийсь там. Ви бачите, ми там не в косухах, в байках. Ми думали, ви на байки заїдете. Да, да, да. Тобто ми зараз, ми цивільні люди, такі ж самі. Байкер це состояння душі. Тобто чувствує це все треба. Все надоїло, встав, сів на байк і поїхав. Кілометрів 200-300 в одну сторону. От. До Києва можна доїхати так. Можна чуть далі, вже можна. Да. Тобто байкери це не обов'язково голівудська тематика. Да, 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 да. Хоча на байк-сльот приїжджають люди відпочивати. Тобто, якщо вдома дружина запрещає пити навіть безалкогольне пиво, то туди він приїжджає, щоб забутися. То що ти за байкер, якщо тобі дружина запрещає оце? Так, відчути душу байкера, поринути в цю неймовірну атмосферу, послухати гарну рок-музику можна на цьому фестивалі. Давайте нагадаємо, де, коли? 28 числа, місто Знам'янка, Дубрава. Дискокомплекс Дубрава. Все, там зустрічайтеся. І гарного вам відпочинку, масштабу. І ви ж хотіли побити рекорд, того ми вам і бажаємо. Дякуємо вам. І хеві-метал. Ну, а ми увидимося буквально через кілька хвилин.